очевидно, що гарантовано державою мінімальний медичний пакет є безкоштовним, є завжди більш ефективні, більш дороговартісні препарати, і ми знаємо про те, що під час лікування лікарі оголошують пацієнтам, в тому числі, про альтернативу. Якщо спроможен пацієнт, родичі допомогти, то очевидно, що за власні кошти докуповувалися і люди лікувалися. Так само, напевно, це не поміняється в наступний період.